Дякую нашим батькам, ви були гречні та величні, як ці калачі пшеничні. І я, як мама молодого, дякую нашим файним батькам, матці і батькові, і щоб ви були дійсно такі величні, як наші калачі пшеничні. І просимо вас пройти за стіл і починати шити вінок нашому синові. І вас, Сваски, запрошую переспівувати, допомагати батькові і матці. Гай, марш, пані! Thank you.